На полі одного із сільськогосподарських підприємств в області картопля дозрівала 4 місяці, розповідає водій комбайна Володимир Руденко. Каже, цьогоріч врожай рятували від спеки поливом, а щоб не доводилось охолоджувати викопану картоплю, збирали її в ранні години. Як було дуже спекотно, картопля дуже сильно нагрівається, її не можуть охолодити на холодильнику. І, ну, працюємо там з 6 ранку до 3 часов, поки картопля ще більш-менш прохладна. Урожайність картоплі хороша, 50 тонн з гектара. Очищена на полі картопля відправляється на склад. Далі її сортують на посадкову та для продажу, пояснює комірниця Майя Демченко. Картопля зберігається в камері, далі проходить фасовку і потім поступає в мережу. Каже, найбільше висадили овочів для борщового набору. Цибулю та картоплю вже збирають, а от буряк та морква ще в землі. Закінчити збір овочевих культур планують через 2 місяці. Хороші землі в нас тут, ростуть овочі. Як розповів керівник сільськогосподарського підприємства Дмитро Соломаха, овочевих почали садити більше через тимчасову окупацію Півдня, де раніше вирощували ці сорти. Торік це було вигідно, та нині ситуація не з кращих, пояснює аграрій. Цього року вже майже вся Україна зайнялася овочами, тому я думаю, що цього року ціни будуть менші, вигода буде теж менша. Збиток не вийде, але і надто багато цього року не заробимо. Каже, проблем додали відключення світла й посушливе літо. У нас було 2 періоди більше ніж по місяцю, коли не було дощу. Там, де можна було, ми поливали, там, де не було світла, ми не могли поливати. Світло вимикали в липні регулярно, тому частково ми не доберемо урожай овочів. У нас, в принципі, кожен третій військовозобов'язаний чоловік за цей рік мобілізований. Попри ці фактори, висаджувати овочеві черкаські аграрії не відмовились, розповіла начальниця управління виробництва агропродукції Валентина Сокирко. Каже, їхні площі збільшили на 100 гектарів порівняно з минулим роком. Акцент зроблений на борщовий набір, тому що це продовольча безпека, аномальна спека і несприятливі погодні умови дали свої знаки на урожайність. Маємо зниження урожайності, ну, звичайно, воно не критичне для нашої області. Плануємо отримати овочевих культур біля 400 тисяч тонн. Але цього достатньо для продовольчої безпеки нашої області, і тому що ми виробляємо вдвічі більше. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.